Поєднання приємного із корисним. Минулими вихідними Київ приймав естафету проведення вже традиційного для компанії «Фальконавто» свята «Kia Drive Tour». На контрактовій площі організатори розмістили ціле містечко із різноманітними розвахами, а поряд розташувалася зона для основного дійства. А саме тест-драйва всієї модельної лінійки «Kia», представленої в Україні. На подію завітали як поціновувачі автомобільного бренду «Kia», так і бажаючі познайомитися із машиною автовиробника. Очень радует то, что люди не остались в своих теплых постелях спать в субботу утром, а приехали к нам сюда для того, чтобы тестировать автомобили Kia. Мы сегодня представляем весь модельный ряд Kia, который можно приобрести в Украине. Но, конечно же, нашим и бестселлером, и шоу-стопером, если можно сочетать эти два слова, является Kia Sportage. Автомобиль является кроссовером номер один на рынке Украины по результатам продаж за 8 месяцев этого года, поэтому неудивительно, что именно эта модель притягує к себе все внимание. Серед представлених автомобілів, в тому числі володар титулу кросовер року в Україні Kia Sorento, один з найстильніших європейських хетчбеків Kia Ceed, бізнес-седан Kia Optima, яскравий Kia Rio та інші. Окремо стояла пара електричних версій Kia Soul EV, попит на які поки що вивчає компанія Falconauto. І розвага, бо можна поїздити, зрозуміти, що це за машини, і пізнавальна точка зору через те, що деякі інструктори, які сидять поряд з тобою, можуть розповісти щось нове про машину, і ти можеш дізнатись набагато більше, ніж ти можеш дізнатись в інтернеті. Аби урізноманітнити свято тест-драйву, організатори підготували цілу програму розваг для всієї родини. Серед іншого – майстер-класи з економічного керування автомобілем, розіграш моторних олив преміальної синтетичної лінійки Total Quartz від генерального партнера Kia Drive Tour, розважальна та концертна програма для дорослих та дітей. Партнером Kia Drive Tour 2016 також виступила авіакомпанія Turkish Airlines.